На будівельному майданчику на проспекті Чорновола 67Б наразі порожньо. Територія лише огороджена парканом. Та невдовзі тут має розпочатися будівництво. Проте необіцяного кількарівневого паркінгу, а хмарочосу – на 22 поверхи. А все через продуману земельну оборудку. У 2013 році було прийнято рішення про з відведення цієї ділянки для будівництва паркінгу. Вже через рік, в 2014-му, були внесені зміни. Збільшена площа з 30 соток до 40 і змінено цільове призначення. А на початку 2015 року цю землю оцінили у понад 5 мільйонів гривень і виставили на аукціон. Придбали ділянку київська фірма «Гравіс» за 6,5 мільйонів. А вигоду набувачем став Андрій Журжій. Він же народний депутат України 8-го скликання та член фракції «Об'єднання «Самопоміч». Голова фракції «Українська Галицька партія» Тарас Чолій переконаний, таку схему використали, аби заплатити місту у 5 разів меншу суму, ніж насправді коштує ця земля. Міська рада фактично підіграла майбутньому інвестору, забудовнику, тим, що вона продала йому ділянку для будівництва по вартості землі під будівництво паркінгу, і місто втратило гроші у вартості землі. Тому що земля могла бути продана за 30 мільйонів гривень, а була продана за 6 мільйонів гривень. У цьому мікрорайоні і так достатньо новобудов, нарікають люди, а ось місць для паркування не вистачає. Вулиця насичена. Базар один, магазин другий, потрібно десь зупинятися, а парковки немає ні вздовж дороги, ні нічних. Замість висоток ліпше б паркувальні місця будували. В другому дні висотки і торгово-офісні центри, а ні одного парковочного місця, от стоянка була, забрали, і що далі буде. Згідно стандарту має бути 100%. Тобто 100% мешканців Львова мають право припаркувати свої автомобілі. І поки цього права їм не забезпечено, ніяку землю не мають право виділяти під будівництво іншого житла, де приїдуть нові мешканці і ще ущільнять. Українська Галицька партія підготувала ухвалу про скасування містобудівних умов і обмежень, які видав виконком ще у жовтні 2017 року на висотку на Чорновола. З вимогою або забудовник будує те, на що виділили територію, або ж у ратуші цю ділянку мають повернути назад, а також компенсувати усі отримані від землі кошти та відшкодувати збитки, а потім знову виставити ділянку на аукціон.